Дождевая вода практически у нас пилась. Вот снег, когда был, воду снега попили и пили. Без доступу до якісної води та їжі пан Антон жив близько місяця. Коли виїхав з Маріуполя, зрозумів, що потрібно покращувати стан здоров'я. Необходимо, наверное, для здоров'я буде після тих умов, в яких ми були, чуть-чуть встановити імунітет. По допомогу чоловік прийшов до центру реінтеграції «Метінвест». Віднедавна працівникам компанії та їхнім родинам тут почали видавати вітаміни. Приїхав, отримав на сім'ю, на маму, на отчима і на сестру. Медики кажуть, практично кожен, хто виїхав з Маріуполя, зараз потребує вітамінів та мікроелементів. Не завжди у людей є така можливість. Навіть купити ті ж фрукти, те же овощи сейчас. Витамины с микроэлементами сейчас очень важны для людей, для того, чтобы восстановить их полноценное здоровье и дать им возможности быстрее акклиматизироваться в нынешних условиях. Лікарські засоби закупили в межах проєкту «Рятуємо життя» групи «Метінвест» і «ДТЕК» у координації з фондом Ріната Ахметова. Тож тут впевнені, що вітамінні комплекси матимуть попит. Пришли десятки людей, вот они их анкеты, они уже получили витамины, которые нам предоставил фонд Do It Together. Отримати медичну допомогу та ліки вимушені переселенці з Маріуполя можуть також і за місцем проживання у Запоріжжі. У нас также есть места, которые компания предоставила для расселения людей, которые вынужденно покинули свои города. Есть этот запрос от людей, и мы, конечно же, на него реагируем. Часть витаминных комплексов, как детских, так и взрослых, и плюс медикаменты, также появятся в наших этих местах компактного поселения людей, которые вынужденно покинули свои дома. Анастасия Остапенко, Дмитро Демидов, ТВ5.